Валерия Никольская, Владимир Дубовка, «Золотая осенняя раница». Золотая осенняя раница, хороством ты на свете одна, солнце у пущи глубокой купается, и нияк не достанет до дна. Метусится листё по оселице, як дзіна мотыльков метульи, и узвеяна, и постелится, расповетрится на бераги. А яны, бераги беражистые, не стрымаюць осенний напев, и льется, б'ється сукристою, и разгортвається крядлю. Протулі, прихіні на опошні, і згадай гэты день золоты, що над пущі з галевыми кожнями розсипав золоте листи, розсипав і розкидував пригорщини на окрасу, на жаль, на успомін. Розвітальна хвиля найгорше, яна може і серце спалить. Не бядуй, не гаруй, под тяжарями мені не йсти, щастя у їх не шукать, за болотами хтіть, за вигарами промяніться перестая гать. Не гаруй, ти даремно заплакала, я прийду, я вернуся ізнову. Льос для усіх не буває однаковий, як для тих засмучених листов. Золотая осенняя раніца з хороством, з пікнотою, бувай, уже сонце за пущу ховається, кармазином горить небокрай.